Сергій Іванов став радником Офісу Президента. О, непогано. Так, в уяві деяких персонажів з'явилося таке в Твіттері. Наталя Поганка. Ми ж знаємо, що Сергій Іванов – улюблений персонаж деяких непересічних твіттерян. Ага. От, вони його обожнюють. Наталя Поганка 2. Я так розумію, є Наталя Поганка 1 і Наталя Поганка 3. Навіть не знаю, що сказати, якщо це так. Пророк Антихриста, пише нас. Сергій Іванов призначено новим позаштатним радником голови Офісу Президента. Ви ще будете просити, щоб повернули Арестовича. І от там купа переглядів, все інше. Як думаєш, от Сергій Іванов в якості керівника Офісу Президента, не керівника, керівника Офісу Президента, це взагалі було б дуже круто. Ми б тоді студію перевезли б на Банкову. Так, так, так. От, в якості радника, позаштатного радника, як тобі ідея? Якщо в класичному розумінні радника, це було б непогано. Ми ж з вами обговорювали ще кілька років тому, можливо, навіть не в ефірах. Угу. Про те, що схиблене уявлення у цих радників про свою роботу. Ми це обговорювали на прикладі Михайла Подоляка. Михайло Подоляк називається радником, при цьому в нього там кабінет, приймальня, секретарка, помічники. І, тобто радник в класичному розумінні має бути людина з якоїсь галузі, в якій він розуміється, mm-hmm. яка приходить періодично, його запрошує, раз на тиждень. І він радить. Да? Він або радить. Раз на тиждень, або по дзвінку. Типу, братан, у нас тут засідання. Так, так, ну, так, вибачте, який радить в тій сфері, в якій він розуміється, які коло фахівців, якого він представляє. І це ефективно може бути, насправді. Да? А Петрову коли... замовили Іванова. Іванов, Грішин замовив. А коли ти називаєшся радником і при цьому сидиш в офісі, тобто ти варишся там всередині, ти не знаєш, що... Ну, наприклад, він себе позиціонує як політехнолог, припустимо, да, Михайло Подоляк. Але ти не спілкуєшся з політехнологами, ти не знаєш, чим живе ринок, тому що ти сидиш в офісі і з утра до ночі щось там ніби робиш. На відміну від Арестовича, який, в принципі, в офісі не бував. І не був радником теж, в тому числі, виходить. От. Якщо би, ну, якщо ми серйозно говорити, якщо б Іванова зробили радником, але в класичному розумінні, я думаю, було б непогано. Але не в такому, як... Та ми б його не віддали. Ну, наприклад, ми ж фантазуємо. Ну, так. Ні, чекай, а що значить не віддали? Якщо б він був радником раз в тиждень на дзвінки, ну, то нормально. Ну, так, да, так. Да. Це, no. м'яко кажучи, непогано. Ну, так. Да. От, бо, дивись, я хочу сказати, що для мене, наприклад, звільнення Арестовича, угу. це перший шаг, логічним продовженням якого повинно бути звільнення Подоляка. Чому? А, верніше, поясніть. Поясню тобі. Вчора виникла певна ситуація. Mm-hmm. Ну, поясню тобі. Дивись. Ані, скажімо так, і Арестович, і Подоляк mm-hmm. робили і роблять лише ті заяви, які приносять їм медійні бонуси і користь. Так. Вони не працюють як спікери штатні mm-hmm. офіса. Mm-hmm. Вони працюють як радники, які, користуючись своєю посадою, підрощують свій рейтинг. Там Арестович використовує це задля того, щоб ходити к Фейгіну, к Марку і продавати ті побачення офіса ситуації. Так? Подоляк використовує цю історію для того, щоб робити заяви або відповідати політикам, яким він ніколи б не міг відповісти. Окей, мені подобається, коли Подоляк відповідає Медведєву або Путіну. Це їх принижує. Угу. Або, наприклад, але коли Подоляк там починає відповідати Кісінджеру, знаєш, там ще комусь, і все це розносять. І угу. у мене, до речі, питання до хлопців з катарсису. Друзі, з усією повагою, ви що, серйозно? Ви що, правого знайшли? Чи що? Це ви що там патч Stone Island роздивились? Ви що, гоніте? Я просто іноді бачу, як вони його цей транслюють, і такий, ой, мама, я вас не повчаю, справа ваша, але просто придивіться до людини. От, коротше кажучи, і коли вони це використовують для себе, і нічого не роблять там, де по-справжньому потрібно робити. Вчора була трагедія. Поясніть мені, чому ось цю заяву повинен був робити президент. Давайте подивимось. Володимир Зеленський. Президент України Володимир Зеленський вважає, що падіння вертольоту у Броварах, унаслідок якого загинули люди, є наслідком війни. Я вважаю, через той досвід війни, який є сьогодні в мене і в нашого суспільства, це не нещасний випадок, це війна. Війна просто не лише на полі бою. Війна має кілька напрямів.
Немає більше нещасних випадків. Оце це результат війни, сказав він у середу, відповідаючи на запитання після свого виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Усі ці кроки, все, що відбувається, ракети, що б'ють по наших людях, по цивільному населенню, те, що гинуть діти в садках, школах, хто може поширювати інформацію, що ми цілили не в цивільне населення, а ми хотіли саме по енергетичній інфраструктурі, але так вийшло. Це результат. Кожна людина і кожна смерть – це результат війни. Оцю заяву. Ну, такий наратив, так. Так, ну, не він повинен був... Ні, можливо, він, але в кінці підсилити. Ні, так я ще кажу, не він спочатку повинен був обговорювати. Хтось з радників повинен був взяти на себе відповідальність до другої години дня, зробити заяву про те, що це результат терористичної діяльності Росії. Все. Розумієш? Бо ми отримали купу людей. У мене вчора я горів про цю історію. Купа людей, які з'явилися такі, знаєш, типу, нельотні умови, гелікоптери не дуже. І саме дивне, ну, тобто, вони транслювали наратив, скоріш за все, це ми самі. І чим ці люди відрізняються від Арестовича, який сказав про ракету ППО? Нічим. І два дні назад вони такі: «А, Арестович, навіщо це ти сказав?» А через два дні самі такі: «Це ми самі. Ні-ні, не потрібно давати нам новий. Ще один Петріот не потрібно. Це ми самі». У мене прям, я такий: «Подоляк, ти де?» Ну, я розумію, Арестович же не може сказати. Ну, Подоляк, вийди, скажи. Ну, Лещенка випустіть. Не можете випустити Подоляка, він очкує. Ну, гаразд, випустіть Лещенка. Ноль на масу, взагалі нікого. І вже в кінці дня, там, виступаючи на Давосі, президент про це говорить. Ну, окей. Але перед президентом про це повинні були сказати кілька людей. Кілька про це повинні були сказати. Радник офісу, спікер, хтось з спікерів офісу. Спікер Міністерства оборони повинен був сказати. У нас взагалі є спікер Міністерства оборони? Ну, Ганна Маляр повинна була хоча б сказати. У нас немає спікера. У нас реально немає спікера от такого, щоб його люди знали, що це спікер Міністерства оборони. Так. Нема. Ганна Маляр – це заступник міністра. У нас є спікер СБУ. Так. Такий. Дігтяренко його прізвище. Да? Я його називаю Хорошковським. Ну, ти хорош себе? Ну, він, як це, мені не дізнає, він щось себе косплеїть трішечки Хорошковського. Слухайте, я зайшов на сторінку цього пророка Антихриста, під цей пост, де він написав, що Сергій Іванова призначено, значить, ну, і там якісь страждання в коментарях: «О Боже, а, там за серце люди хапаються», та, ну, таке. Так це ви ще не зачекаєте, зараз з'явиться інформація, що я заходжу на посаду позаштатного радника. Його запитує одна з дописувачок: «А він заяву написав?» Він відповідає: «Так, кома, це вже офіційно». Тобто все серйозно. Так ні, а от... А потім... Я Сергію скинув, він пише: «Ну, все правильно, нехай очікують, зараз все буде». А потім він ж написав ще один пост з цього приводу, він взяв заставку з нашого ефіру якогось, там, де ви разом з Сергієм, і написав, зараз не, я вам розкажу, що він написав. Зараз він вас ображав там. Мене? Так. Не знаю, це він чи вона. Значить, він взяв, зробив калаш. Я вам показувати не буду, ви фантазуйте. Верхня частина калажу – це Суперлайф, там, де ви Сережа. А нижня частина – це ви даєте інтерв'ю в себе вдома в Бучі. Якийсь такий вид зверху, ви сидите на своєму шкіряному кріслі і в шортах червоних. Клас. Я пам'ятаю, це червоні шорти, це з H&M, я їх носив років 8. Так, і вас, ваші татуювання специфічні на колінах, їх тут видно. Це не специфічні татуювання, це квіти. Ні, вони специфічні для тих, хто не знає, що там у вас татуювання, і ну, вони виглядають як якесь поранення здалеку. І він написав, і воно удали посаду, а Петрову ні. Хоча Петров дуже просив, хоч якусь посаду у Єрмака. Зверніть увагу на коліна Петрова, він дуже довго просив посаду. Так що так. Подумайте над цим. Пам'ятаєте, як в дитинстві? У вас було таке в дитинстві, в дитячому садку, ви отак от ображались? Не знаю, не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю. У нас було прикольно, що от хто, хто може витягнути губу отак, от довше, той сильніше ображений. А якщо губу вниз, а язик догори, то що вийде? Не знаю. Я би показав, просто я розумію, що хтось заскрінить і буде, коротше, фіня. Це коли ти кінчиком язика? Ні, губу вниз, а язик догори. Смішно виходить. Да, потім покажеш. Ну і у нас ще є там прес-секретар президента, який міг зробити схожу заяву. Ну, дивись, що таке прес-секретар президента? Цей пан Нікіфоров, давай так. Він мені схожий на радянську заморожену рибу хек. Тому що пан Нікіфоров просто тівтєля, скажімо відверто. Нічого особистого. Я типу не вважаю, що його там треба ображати або ще щось. Я зараз не особисто до нього, а оцінюю його як прес-секретаря. Дивись, тут, але в цьому є виправдання, насправді, тому що у нас була дуже гіперактивна попередня, гіперактивна, але не в той бік, прес-секретарка президента, яка, очевидно, втомила президента і всіх там навколо і так далі. Вони взяли цього спокійного Нікіфорова,
який, в принципі, я не знаю, що він робить. Ну, там, наскільки я розумію, він там до промов президента не дотичний. Там. Ну, коротше, він мало що робить. Він щось ходить з ним. Там. Він не шкодить. Він не шкодить. Робить реально багато. Та, він не шкодить. Він робить дуже багато, він не шкодить. Так, от. Він не шкодить, типу, і тому від нього очікувати якихось заяв. От єдине от, згадування Нікіфорова за останній там, дуже довгий час, це він підтвердив позавчора, що звільнили Арестовича. Оце було від нього. Ну, все. Хоча що він там, ну тут теж інша історія, чи там варто було щось підтверджувати. Коротше, зі спікерами біда. Нам треба повернути те, що вони обіцяли. Єрмак, до речі, обіцяв все зробити, коли став головою офісу. Він же говорив, що їм буде брифінги проводити там раз там на скільки часу. Ну, але окей, зараз війна, все змінилося. Але ну, мені здається, спокійно можна було б зробити якихось спікерів нормальних, притомних, які не дратують якусь з частин суспільства, які б просто сухо заряджали наративи і меседжі. Mm-hmm. Не в меседж-бокси для дружніх ЗМІ, а отак прямо в ефір. Ну, це було б нормально. Тому що я бачу, що Лещенка ж насправді іноді випускають, але знаєш, де це можна побачити? Тільки в телеграм-каналі Лещенка. До речі. Що, типа, от тут щось сказав, знаєш, типу, він якусь на фігню несе. От. І нам буде, от як в Білому домі, да, виходить раз на тиждень прес-секретар Білого дому і каже там. Знаєш, чому мене, ну, я просився у Єрмака, хоч на якусь посаду, знаєш, чому він мене не взяв? Чому? За те, що, ну, він мені прямо сказав, як каже Андрій Берексович, ну, можна хоча б позаштатним радником, позаштатного радника. Ага, ага. Від, він каже, мені похер, в якому статусі ти будеш драти чужих мамок. От, ну ти ж розумієш, що це буде. Ти, ну коротше, це із-за того, що в мене проблеми з алкоголем, і із-за того, що я не стриманий, і коли напиваюсь, то в інтернеті пишу комусь про мамок. І це саме це зруйнувало мою кар'єру в офісі президента. Мене не хочуть брати тут. І... Тобто шкідливі звички заважають вам жити, виходить? Дуже сильно. Ну як, драти чужих мамок – це не шкідлива звичка. Вона от, лише в цьому випадку принесла мені шкоду. А так взагалі це дуже приємна звичка. І Світлана Яс повідомляє нам, що Арестовича слухає в Етері 400 тисяч людей. Не треба думати, що всі дурні. Ісландії 2 тисячі. І, мабуть, дуже розумні. Але вона ж написала правду. Вона ніби стібеться, але ж написала правду. Вона просто не шарить, що ці 2 тисячі, якщо говорити точно, то зараз 3590. Це респектабельна публіка. Так. Статичне мислення, розумна. Так, я погоджуюсь. І якісного, дефіцитного, якісного продукту не буває багато. Я погоджуюсь з тобою, от прям, я про це постійно говорю. Так. Постійно.